Це щаслива доля, так кажуть про звільнення із полону бійця батальйону «Донбас» Дмитра. Подарунок батькові до дня народження, жартує сам солдат Нацгвардії. Перемовний процес щодо його звільнення тривав 10 днів. Ще 2 доби учасники групи «Патріот» чекали на Дмитра на лінії вогню. Обмінювали його на сина одного з бойовиків так званої ДНР, якого 2 тижні тому полонили бійці правого сектору. Наш солдат у ворожому таборі пробув 9 місяців, у тому числі жорстоко допитували у підвалах колишнього Донецького СБУ. Надія на звільнення, каже Дмитро Куліш, ледь жевріла. Триматися та жити допомагали думки про сім'ю. І попри все, в ніч на 4 червня він все-таки обійняв дружину. Про часи у полоні розповідає не дуже охоче, каже, бувало по-різному. Ждали. Переговори длились майже 10 днів. Ми провели там 2 суток, все вийшло, їдемо додому. ДНР зустріла мене дуже весело, 12 переломів, які не надавалися ніякої медицинської допомоги, і вони всі зросталися, скажімо так, в підвалі на плитки, але зрослися нормально. Тих, хто нами займався полоненими, були також люди, є, які там за людей українців вже не рахують, є, які відносяться військовополонений, значить військовополонений. Ніяких там особливих привілеїв ні в кого не було. Дякую всім тим людям, які підтримували дружину, там, мою сім'ю, Шепетівському району, місту Хмельницький, звідки я родом, де люди розуміють, підтримують. І з'явилося, як дружина каже, дуже багато нових знайомих, тому що біда, в біді познаються друзі. Будемо продовжувати боротися за кожного нашого парня. Есть чем бороться.